Радий вас вітати, я пастор Олександр Чіганцев, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Хочу розказати про важливість бути слухняними Божій волі, навіть коли суспільство виносить свої вимоги. Йосиф переселив свою родину до Єгипту. Це була невелика кількість людей. Але в їх житті діяло благословення, яке Бог вилив на життя Авраама. Тому вони множились, зростали та надзвичайно посилювалися. По мірі множення єврейського народу в Єгипті, фараон відчув загрозу і вирішив зупинити їх поширення. Він закликав повитух і наказав їм під час пологів вбивати новонароджених чоловічої статі серед єврейських дітей. Але повитухи боялися Бога і не робили так, як говорив їм цар єгипетський. Вони залишали дітей живими. За це Бог чинив добро повітухам, а народ розмножувався і дуже посилювався. В ці важкі часи повітухи обрали шлях послуху Богу, а не людям. Страх Божий дав можливість для благословення в їх житті. Таким чином виконувалося слово Божого благословення. Відбувалося поширення єврейського народу в Єгипті. А також Бог благословив тих, хто їх благословляє. Ця історія повинна стати для нас великим натхненням та нагадуванням про те, що в умовах, коли суспільство може ставити свої умови, важливо залишатися відданими Божій волі. Так само, як Бог використовував невелику кількість людей, щоб здійснити свої великі плани, Він також готовий використовувати кожного з вас. Послух перед Богом призводить до благословення та робить вас інструментом для здійснення Його великих планів.